Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Коротко розповім про події тижня, і потім перейдемо до порад, як зекономити тепло і взагалі пережити цю зиму. Не отримавши викупу, Зеленський виконав загрозу і опублікував друге питання. Тут уже не витримали нерви у працівників друкарні, і вони злили все. І зміст питань, і що бюлетенів 5 мільйонів, чому? І що замовлено 30 тисяч урн для них? Це значить, 60 тисяч добровольців безкоштовно працюватимуть цілий день, стоятимуть з урнами і все дарма. За ідею. Або за мої податки. Або за гроші Медведчука. Не знаю, який з варіантів мене напружує більше. Світ продовжує сходити з розуму через коронавірус. В Україні робляться нові заходи по руйнуванню малого, середнього, великого, мікро, а в загальному будь-якого бізнесу, який не належить потрібним людям типу Тищенко з його велюром. У Франції вводять комендантську годину, у Великобританії забороняють ходити у гості. Давид Рахамія повідомив, що буде скорочувати українську армію і розповів, кого саме, але то ви самі розбираєтеся, вірити йому чи ні. Я б, звичайно, повірив, у нього чесне обличчя. І кристально прозорий контекст, якщо, звичайно, відмити від дорожнього пилу, а то він часто випадає, бо це якесь недержання. Дуже смішний Галкін з Москви. Хотів дуже смішно спародіювати нашого Бубочку і його манеру задавати питання в час, коли питання маємо задавати ми, а він нам на них відповідати. Що з цього вийшло? Як зазвичай, вийшов багатомільйонний зашквар. Хтось каже, що Бубочку не віддасть нікому, і тільки ми, ще й українці, маємо право пародіювати свого Бубочку. Хтось вважає цей невеликий відосик дуже вдалим. Та я вам скажу так, а слабо Галкіну зробити щось схоже про балалайного сонцеликого. Усім привіт. Випадково перед виборами я вирішив задати тобі 5 дуже важливих питань. Перше питання. Чи потрібно ставити в кутик депутата, який погано себе веде? Друге питання. Чи потрібно скоротити усе населення України до 300 депутатів? Третє питання. Почекай хвилинку. Зараз. Третє. Чи підтримуєш ти легалізацію медичного канабіса в Україні для тяжкохворих політиків? Четверте. У 1687 році був опублікований закон, перший закон Ньютона, закон всесвітнього тяжіння. Чи треба підняти на міжнародному рівні питання, або усі люди виконують цей закон, або ніхто? Хвилинку. П'яте. Чи може президент проводити такий референдум кожний тиждень, чи тільки перед виборами? І шосте питання. Чи любиш ти регі? Став лайки, підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок, пиши коментарі. Підпишись на усіх депутатів «Слуги народу» та отримай безкоштовно медичний канабіс. За час мого правління завдяки вашим переглядам моїх роликів я отримав платинову кнопку Ютуба. Це наша спільна перемога. Все, що ви далі почуєте і побачите, чистої води сарказм. Насправді, як і більшість матеріалів на каналі, але цей – це просто згусток сарказму. Попереджаю про всяк випадок, а то знаю я деяких коментаторів, які почнуть волати таке, що і на батарею не натягнеш потім. Знову настав цей час року. Знову настав час, коли з кожної щілини лізуть з політичних реклам зелені не тільки порадники, як заощадити на опаленні та водночас допомогти матінці землі. Причому всі ці поради зводяться до двох головних думок. 12 градусів тепла – це відмінна температура в будинку, а цілуватися можна і влітку. Треба просто перестати жити в холодній п'ятиповерхівці, що продувається. Але наша редакція разом з прем'єр-міністром Шмигалем підготувала для вас по-справжньому корисні поради та лайфхаки, які дозволять заощадити на опаленні та прожити зиму комфортно і з користю для екології. Спробуйте утеплити житло. Тепловтрати будинку на покрівлі, перекриттях, стінах і вікнах складають до 70%, тому зробіть теплоізоляцію. Бажано зробити це на стадії будівництва вашого будинку в 1974 році.
Пам'ятайте, що не можна утеплювати стіни тільки однієї вашої квартири, тому що заведеться грибок і плісняве. Тому якщо зверху від вас живе алкаш, а знизу пенсіонер, найкраще за свої гроші утеплити весь будинок. Це можна зробити, відклавши трохи з зарплати, якщо вона у вас, як у антикорупціонера Сергія Лещенка. А якщо ні, то ви самі в цьому винні. Якщо приміщення котельні знаходиться окремо від вашого будинку, або котел обігріває ще дві сусідні будівлі, то потрібно приділяти увагу теплоізоляції теплотраси. Можна обкласти її бомжами, бродячими собаками, старими ковдрами або відосиками від пліснєвої влади. Переходьте на індивідуальне опалення. Якщо ви такий невдаха, який до сих пір живе в панельній дев'ятиповерхівці, задумайтеся про те, чому ви такий невдаха. І зробіть з цим щось нарешті. Приїдьте в приватний будинок. Якщо немає грошей на покупку будинку, візьміть його в оренду, як це зробила генеральний прокурор Венедиктова. Тепер, коли вона живе на державній дачі з індивідуальним опаленням, вона може сама регулювати температуру і заощадити кошти. Заощадити на опаленні також можна, переїхавши з тієї нещасної країни в Ізраїль, Панаму, на Канари чи Гаваї, де завжди тепло. Якщо ви не можете переїхати туди повністю, переїдьте лише на опалювальний сезон. Якщо ви невдаха і у вас мала зарплата, як було зазначено вище, можете взяти кредит на дорогу до теплої країни. Зараз вистачає пропозицій. І відсотки малі, і у кожному банку майже можна взяти, а віддавати? Віддавати, може, не доведеться, якщо ви онучок бородатої бабусі. Знов ні. Ну, тоді не знаю. Може, наступна порада допоможе? Використовуйте регулятор на батарею. Просто прикрутивши обігрівач, можна зменшити витрати на опалення. Коли замерзнете, відкрутіть обігрівач. Потім знову зафіксуйте, щоб заощадити. Ці нехитрі фізичні вправи дозволять вам зігрітися. Їжте більше гороху або квасолі. Бобові дуже корисні, що не втомлюються нагадувати нам колишній міністр Супрун, і легко замінять вам алкоголь, від якого варто взагалі відмовитися, тому що безпечної дози його не існує. Від бобових ви будете пердіти, а корисний газ метан можна збирати і використовувати для опалення. Але не відкривайте вікна. Метан – газ, що викликає парниковий ефект і дуже шкідливий для екології. Не варто обігрівати приміщення занадто сильно. 12-14 градусів тепла – оптимальна температура взимку. В Європі ніхто не ходить у будинку взимку у трусах. Всі економлять, всі дуже бідні, у них все дуже дорого, вони трясуться над кожною копійкою, кип'ятять попів чайника, кладуть цеглу в бачок унітазу. Ось чому нам по дорозі з багатою і процвітаючою Росією, яка охоче надасть нам вигідні кредити на умовах нейтралітету і позаблокового статусу. Митний союз – наш вибір. Одягайтеся тепліше. У Британії, наприклад, всі взимку ходять в светрах. Валянки, теплий добре скроєний кожушок, шапка-вушанка, ватяні штани – все це допоможе вам заощадити на опаленні та привнести різноманітність у статеве життя, яке, проте, все одно краще відкласти до теплої пори року. І постарайтеся не хворіти. Загартовування, обливання холодною водою, регулярне провітрювання не тільки допоможуть вам звикнути до більш низької температури в квартирі, але й можуть захистити від грипу і навіть від коронавірусу. Вже точно краще, ніж вас від них захистять міністр Степанов і головлікар Ляшко. Якщо ваші діти хворобливі і схильні до застуд, просто заведіть нових дітей. Зараз це не складно. До того ж, хіба ви можете бути впевнені, що вони в вас високої якості? Он, Третьякова, пам'ятаєте, як про дітей казала? Вони мають бути високої якості, казала Третьякова. Отож. І взагалі, будьте ближче до природи. Спробуйте впасти у сплячку, як ведмеді у барлозі. У сплячці сусідь талмуд обіцянок і відосиків від пліснєвої влади замість субсидій, тому що вони в новому бюджеті порізані на користь МВС і митниці. Люди похилого віку мерзнуть через уповільнення метаболізму. Постарайтеся уникати бути літньою людиною з уповільненим метаболізмом. Інвестуйте в теплі підлоги, теплі стіни, теплу стелю, теплу погоду, теплу країну, теплі відносини з друзями і близькими. Підпишіться в соціальних мережах на сторінки Офісу Президента, самого Президента, його дружину, його брата, кума, тестя, собаку, друзів дитинства, колег по кварталу, взагалі на весь уряд і партію «Слуга народу». Уважно читайте їх повідомлення і дивіться відеоролики.
Тепло від підгоряння пердаків рівномірно пошириться по тілу. Вам буде тепло, комфортно, лайкосно, і взагалі ви одразу будете бачити і відчувати, як вам знову і знову хочеться піти на виборчу дільницю і проголосувати за когось із слуг народу знову і знову. Лайк, репост. Поширимо ці прості поради якомога ширше і дружньо переживемо цю зиму, але, звичайно, не всі. Теплих батарей вам в хату. Бережіть себе і підписуйтесь на Пенса, бо повідомлення про нові ролики відправляються лише підписникам, що натиснули дзвіночок. Тисяйте в червону пімпочку внизу під роликом, щоб стала сіренькою, а потім дзвоник. За можливості підтримати канал фінансово, надсилайте донати. Система працює з будь-якими картками і валютами світу. Ставте лайки, пишіть коменти, поширіть ролики, додавайте їх до своїх плейлистів. Частину всього прибутку від каналу Пенс направить бійцям на перемогу. Тож це буде і ваш внесок у перемогу України.